Миколаєві окупанти знищили другий за величиною зерновий термінал в Україні – Нікатеру. Через обстріл загорілися склади із зерновим шротом. Вогонь також знищив два складських приміщення. На щастя, обійшлося без людських втрат. Обстріл прокоментував голова зовнішньополітичного відомства ЄС Жозеп Борель. Дипломат зазначив, що такі ракетні удари провокують світову продовольчу кризу та суперечать нещодавнім обіцянкам Путіна щодо безпечного проходу через Чорне море з українських портів для торгового судноплавства. У той же час у Миколаївській військовій адміністрації закликають людей не повертатися додому, якщо є така можливість. Моя порада була не повертатися, якщо є така можливість, на Миколаївщину, в Миколаїв, там тиждень чи два, щоб ми зрозуміли ситуацію. Бо зараз небезпечніше, ніж було два тижні тому.